Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 червня середи. Сьогодні у випуску. Батьківськими стопами новим секретарем міськради стала дочка Петра Гученка. У Сумах чоловік із рушницею відкрив вогонь по міліціонерам. Тепло в ціні. З липня за гарячу воду доведеться платити вдвічі більше. Сумська міська рада обрала секретаря. Ним стала член фракції «Батьківщина» Тетяна Гончаренко. Окрім цього, депутати внесли зміни до бюджету, присвоїли звання почесного громадянина Сум Олексію Братушці, а також звернулися до Верховної Ради з проханням заборонити торгівлю алкогольними напоями у нічний час. Одразу після відкриття сесії міський голова надає слово присутнім у залі матерям та дружинам мобілізованих. Жінки просять мерію посприяти сумчанам, які знаходяться у гарячих точках. Ребята знаходяться зараз, як ми це все розуміємо, в зоні бойових дій. У них немає ні бронежилетів, ні касок, ні теплих речей, ні спальників, ні гвоздей, ні лопат, ні топорів. Абсолютно нічого. Ми самі збираємо допомогу. Олександр Лисенко запевняє, міська рада робить усе можливе, аби підтримати військових, у тому числі амуніцією. Я вам хочу доповісти про те, що я вчора був в Києві і особисто піднімав з нашими народними депутатами Шергою Меденицею. Ми були вчора в Верховній Раді, голови, і піднімали питання стосовно розташування і стосовно забезпечення нашого батальйону «Суми». Ми отримали позитивну відповідь, і я думаю, що на протязі декілька днів ситуація там зміниться. Також я вам хочу сказати, що раз в три дні ми надсилаємо машину з продуктами. Після цього депутати розглянули та проголосували за зміни до міського бюджету. Вони стосуються використання залишків загального та спеціального фондів на потреби комунальних підприємств «Міськводоканал» та «Електроавтотранс». Далі народні обранці перейшли до головного питання порядку денного – обрання секретаря міської ради. Вношу на розгляд Сумської міської ради пропозицію щодо кандидатури на посаду секретаря Сумської міської ради 6-го скликання з числа депутатів Сумської міської ради 6-го скликання Гончаренко Тетяну Петрівну. Тетяна Петрівна – депутат 5-го та 6-го скликань, всі добре знають. Із кандидатурою мера не погоджується депутатська група ЄС «Європейські Суми». Її очільник Анатолій Жук говорить про необхідність обрання секретарем досвідченого управлінця. Має стати депутат Сумської міської ради 6-го скликання Скіба Володимир Іванович. Дякую і вважаю, що депутати розуміють нашу позицію. Ми призиваємо до консолідації Сумської міської ради. Голосування, як того вимагає закон, відбувається таємно. За кандидатуру представниці «Батьківщини» Тетяни Гончаренко свої голоси віддають 42 депутати. Як я сьогодні вже казала депутатам, мені дуже хотілося б зайнятися організацією процесу розробки стратегічного плану соціально-економічного розвитку міста Суми. Я хочу спробувати залучити кошти додаткові з альтернативних джерел на реалізацію деяких наших місцевих проєктів і програм. Ну і, звичайно ж, займатися адмініструванням роботи депутатського корпусу. Займемося переформатуванням комісії, бо депутати цього бажають. Можливо, повернемося до попереднього регламенту або переглянемо регламент роботи депутатського корпусу. Ну і в цілому працювати на потреби і вимоги наших мешканців. Після нетривалої дискусії депутати присвоїли звання почесного громадянина міста Суми Олексію Братушці посмертно. Олексій загинув в Києві під час масового розстрілу майданівців 18 лютого. Воїна Небесної Сотні з почестями поховали на Алеї почесних громадян Центрального кладовища. Також міська рада встигла направити звернення до Верховної Ради щодо торгівлі алкогольними напоями у нічний час. Міські депутати просять парламент поновити роботу над законом, який би забороняв таку торгівлю, а також розширити повноваження місцевих органів влади у цьому напрямку. Через те, що депутатів у сесійній залі залишилося мало, міський голова закрив засідання. Наступне має відбутися завтра. Народні обранці планують прийняти два звернення до прем'єр-міністра. Одне стосується ротації військовослужбовців, що відслужили півтори місяці, інше – складної ситуації на заводі імені Фрунзе. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах чоловік пограбував магазин зброї і пішов до міського управління міліції. Правоохоронці змушені були відкрити вогонь. Свідками стрілянини стали перехожі, з якими спілкувався Ігор Стрельцов.
Усе почалося з магазину «Мисливець», що на набережній річки Стрілки у Сумах. Там, погрожуючи продавчині ножем, чоловік забрав рушницю і набої. Скажіть, якусь правду, украв він оружие від вас? Или купив? Забрав. Забрав, да, сили? Зі зброєю у руках чоловік пішов до міського управління міліції. За словами свідків, біля приміської автостанції на перехресті набережної річки Стрілки і Першотравневої невідомий почав стріляти у повітря. Ні, не п'яний. Просто йде з ружьом, не шатається ніде, нічого, високий, голубі футболки. Я не знаю, в мене слов немає, я такого в житті не бачила, не присутствувала при такому. При перших пострілах міліціонери, що були з надвору, сховалися у будівлі. Пройдя по вулиці Набережної Стрілки в направлінні городського відділу міліції, під угрозою оружия зайшов на територію городського відділу, произвел кілька вистрілів, в результаті чого працівники міліції були вимушені, произведя предупредительний сигнал, на який подозріваємий не среагував, були вимушені применити огнестрільне оружие. Автоматними пострілами нападника поранили у стегно працівники Державної служби охорони, яких викликала продавець мисливського магазину. Стріляв, скоріше всього, картечею, тому що вдома було слышно по звукам, удар картечі був слышен дуже по деревьям. В общем, він відкрив вогонь тільки тоді, коли міліція почала по ньому стріляти. А так він стріляв в воздух тільки. В итоге ранили його в ногу. Оружие забрали, його скоро вивезла. Міліціонери вже встановили особу зловмисника. Це 22-річний сумчанин. Наразі перевіряється його стан здоров'я на можливі психічні розлади. Що спонукало чоловіка до таких дій, поки невідомо. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Тепло в ціні. З липня за гарячу воду доведеться платити вдвічі більше. Нова вартість за опалення дасть про себе знати в осінньо-зимовий період. Чому і наскільки потончують гаманці сумчан – далі у сюжеті. З одних плечей на інші. Донині чи не половину витрат тепловикам компенсувала держава. Тепер цю суму платитимуть люди. Відтак ціна на газ, тепло та гарячу воду, яку встановлюють у Києві, зросла у рази. Раньше нам соответствующие государственные комиссии устанавливали тариф на тепловую энергию, а органы местного самоуправления устанавливали уже тариф непосредственно на метр квадратный. На сегодняшний день полностью от самого начала производства до услуги в квартире, будь то тепло или горячая вода, устанавливается соответствующая комиссия. Теперь, согласно требованиям этого закона, тариф должен полностью покрывать все свои затраты. Востаннє тарифи змінювали 6 років тому. За новими мірками, мешканці, що гріються централізовано від котельні північного промвузла, платитимуть 9 гривень 43 копійки за квадратний метр. Для споживачів суми теплоенерго ціна становитиме 11,70. Більше ніж в половину зросла ціна і на воду. Тепловые предприятия должны теперь предоставлять услугу не по подогреву воды, как это было раньше, человек рассчитывался за воду с водоканалом, хоть за холодную, хоть за горячую, а с тепловиками он рассчитывался только за подогрев. На сегодняшний день в наши обязанности и в наш тариф входит покупать у водоканала эту воду, а потребителю продавать уже такую услугу, как горячее водоснабжение. Щоправда, тепер сумчани не платитимуть водоканалу за повірку лічильників, а тим, хто їх має, водопостачання обійдеться дешевше. Чётко прослеживается линия государства, политики установления приборов учета на всех уровнях, как в жилых домах, так и в квартирах каждого потребителя касаемо воды, водомеров, установления водомеров. Поэтому на это, я считаю, нужно обратить особое внимание. Тариф по воде, я повторюсь, за Алексеем Юрьевичем, действительно поднялся достаточно, 60%, но туда входит сейчас вода, та холодная вода, которую люди платили водоканалу, теперь будут платить нам. Нові ціни на воду сумчани відчують уже з липня, а от за опалення платитимуть лише у період подачі тепла. Так званий двохставковий тариф, що нараховується цілорічно, скасували. Для тих, кого таке нововведення не влаштовує, шукають варіанти. При желании, естественно, это не сами начисления, это если у человека есть какой-то доход, он сможет заплатить в летние месяца и потом не доплатить в зимние. Потому как все-таки оплатить сразу сумму начислений зимнего периода, еще в связи с тем, что тариф приведен к уровню себестоимости, естественно, будет тяжело. Аби хоч якось пом'якшити вибух цін, держава пропонує компенсації малозабезпеченим сім'ям. При цьому субсидії не відміняють.
ті сім'ї, які вже отримували субсидії або ж набудуть право в зв'язку з підвищенням вартості житлово-комунальних послуг, перш за все скористаються програмою житлових субсидій. Ті ж сім'ї, які набудуть право тільки но зараз, у них буде, можливо, право визначити і субсидію, і компенсацію. За попередніми даними, кількість тих, хто скористається субсидіями, в сумах може сягнути 25 тисяч. А от на компенсації можуть розраховувати близько 5 тисяч сімей. Наталка Лисенка, Валерій Коваленко, АТВ. Вони співали в жовто-блакитних сукнях, виконували українські пісні і стали одними з найкращих в російському інтернет-конкурсі «Перевір талант онлайн». Про несподівану, але таку бажану перемогу сумських студенток дивіться далі. Вони познайомилися ще у музичній школі. Влада займалася по класу вокал, Ліза – фортепіано. Прошлим літом ми дивилися фільм «Ідеальний голос». Нам подобався один фрагмент. Там, где девушка играла на стаканах и пела песню. Мы переделали в своей обработке, сделали кавер. Вот и появился наш дует. Дівчата, тепер вже студентки першого курсу музичного училища, згадують свій перший номер. Про російський конкурс дізналися в інтернеті. Разом з ними заявки на участь подали 80 колективів та співаків. Журі відібрало 10 кращих, яким запропонували виконати пісню у власній обробці і записати кліп. Самым сложным для нас было первое задание – танцевальная песня. Так как мы были вообще неопытные в этом жанре, нам помогли сделать наши друзья, ребята из танцевального коллектива, мы им очень благодарны, они нас буквально спасли. Попри те, що дівчата виконували українські пісні у національному вбранні, російське інтернет-товариство оцінило їх таланти. Адже справжнє мистецтво поза політикою. Сумський дует посів третє місце і тепер мріє про підкорення української столиці. Ігор Стрільцов, Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. Замість асфальту та задушливих квартир – чисте повітря і мальовничі пейзажі. Можливість насолодитися літом дітям дарує краща здравниця Сумщини – табір «Зоряний». Цього року малечі пропонують ворушити ластами. Саме так назвали першу зміну 2014-го. Дівчинки, доброе утро! Доброе утро! Готовы танцевать? Да! Зажигаем вместе? Одна із родзинок Зоряного – танцювальний фітнес. Із нього починається кожен ранок. Заряд бадьорості і позитиву дітям особисто дарує директор табору. Мені дуже подобається зарядка, класно так просипаєшся, дуже полезно, худієм так, красивим становимося, класно. Я була в різних лагерях, тільки тут таке. Тут танцювальна майстерність і вокальні дані входять в обов'язковий дівочий арсенал. Стоять дівчонки на нашій сторонці, косички в руках ті ребята, тому що на наших дівчонок цілий лагер хороших ребят. Все, чого навчилися, демонструють на широкий загал. Урочиста лінійка на честь відкриття табору дійство яскраве і хвилююче, бо поруч батьки та рідні. Я доволен очень сильно. Вот мне все здесь нравится, очень хорошее. И природа хорошая, и вообще обслуживание хорошее. И уже не первый год внучку сюда привожу. Так что мне нравится. Дай Боже, чтобы только был мир в нашей стране. Все будет хорошо, и дети наши будут счастливы. Не стримують радості і самі діти. Тут дружний колектив, завжди вважати, завжди сплачають дітей. Много мероприятий і много всього цікавого. Тут можна знайти настоящего друга, з яким можеш провести всю оставшуюся життя. Тут добре кормять. Я просто обожаю цей лагер. Я не знаю місце краще. Я сюди приїжджаю, я весь год цілий жду, щоб сюди приїхати, тому що тут дуже класно вважати, дуже класно, багато друзів можна знайти, і тут взагалі дуже класно. Дозвілля тих, хто вирішив провести літо у Зоряному, обіцяє бути насиченим подіями та пригодами. Зранку зарядка, після – гуртки за інтересами, від театрального мистецтва до бісероплетіння та велоквестів.
Є у таборі навіть власна газета та система дисконтів. Для того, щоб дітям хотілося приїжджати в лагерь з года в год, кожен год потрібно придумувати нові фішки. А діти зараз дуже емансипіровані, сучасні, тому ми стараємося йти в ногу з ними. Наверно, це найголовніша фішка нашого лагеря. Ну, а ще у нас є надіжне плечо – це Пацуми Хімпром, які завжди рядом з нами і нам допомагають. Кращі традиції відпочинку хіміки дарують дітям вже в 26-те. Діти – це наше майбутнє. І сьогодні, как ну, хто має ними займатися? Ну, в першу чергу ми. Тому ми о своїх дітках беспокоїмося, завжди стараємося їм зробити добре. У нас ведь не тільки піонерський лагер в літній період, у нас і ДК функціонує, де 600 дітишок працює, у нас і санаторій-профілакторій. Тому колектив сумських хіміків, він завжди вот був такий сплочений і завжди думав не тільки о роботі, а завжди думав і віддихі. Посмішки і позитивні емоції. Ними діти заряджатимуться 21 день, допоки триватиме зміна. Зіпсувати урочисте відкриття не змогла навіть злива, що розпочалася одразу після шикування. Свято продовжили у залі, де на юних відпочивальників чекав справжній зоряний час. Адже кожен виступ юних талантів супроводжували нестримно палкі та гарячі оплески глядачів. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. А літо ще попереду, тож встигнемо і відпочити. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоїн. Не примикайтесь та залишайтесь з АТВ. До зустрічі!